Ви слухаєте передачу «Як віра візантійська православна приймалася русинами як таланти Божі, котрі треба не лише прийняти, но й приумножити». Добрі християни в цьому світі, не готуйтеся, що вас будуть зустрічати з квітами. Всім, бо нам явитися подобає перед судом Христовим. А потому розберіться, що нам предлагає цей світ. Бо то там на суді приймемо повну награду. Ну а то й що буде? Господь каже, що тут у нас заставляють мучитися, гніваються, переслідують, судять. Но ми приймаємо від Господа все, що Бог приймає нам, знає, що Бог лишнього або чрезмірного нам не допустить. І так Бог дарує нам сьогодні урозуміти, що всій світ нас Бог випускає підготовленими. По-перше, дає нам усім таланти, то багатство. Так коли собі люди думають, що якщо я багатий, маю много грошей, то зачем наука, зачем мені диплом, зачем мені таланти? Ну от талантливі люди, а в мене роблять підсобниками. Пів Європи наші інженера у Європі підсобники. Ясно, що ситуація нездорова. Но чому апостол Павел говорить, що цей світ в штики нас зустрічає? З ножами, з переслідуваннями, з судами. Коли ми читаємо життя святих, то ми собі думаємо, ну Боже, яка та Римська імперія була відстала, дикарі були імператори римські, творили себе культ Бога, тому їм все було клоняти, переслідували християн, лише за те, що християнин, били, убивали. Тепер іншак, тепер люди культурні, 20-21 вік. Стоп! Сьогодні, якщо порівнюємо гонення в Римської імперії і гонення в часи совєтські, і неуважительне відношення к канонічній церкві нині 1:1. Нинішні чиновники не сміються, кажуть, що ви знаєте, ми іншаки. Ні. Или такі, или ще хуже. Тому що неуваження к вибору людини – це перший признак дикості. Якщо ми будемо свого брата бити, чому він це женив не на цій дівчині, а на другій, він скаже, ну я вибираю мені жити. І коли нам нав'язують релігії другі, ми кажемо нам спасатися. Ну може комусь секта і юнія підходить. Нам не підходить. Ми хочемо мати істинну релігію, щоб спасати душу. Хлопець каже, я хочу мати настоящу свою жону, щоб вона була вірна, любила мене, любила сім'ю, народила дітей і ходила зі мною в храм. Цей світ, уви, копірує гонення римських імператорів. Повторюся, ми все думали, що римські імператори, боги, дозволяли собі, що хотіли. Що відбувається в 20-21 віці, сьогосвітні царі теж думають, що їм все може. І в результаті наробили тільки біди. Но головне, вибор віри нині остається проблемним. Якщо ти віруючий канонічної церкви, якщо ти спортсмен, ходиш у нормальний спортивний зал і займаєшся, і накачуєш сили, злодії бояться, що ти будеш добре спортивно підготовлений. Самі вони, ті злодії, ходять у підвали, якісь там, і от починають додівати, що ви ходите в той спортивний зал. Пойте з нами в підвал, там, де криси, де миші. Сьогодні нам всій світ предлагає, що ви все держите канонічної церкви. Пойте з нами в унію, пойте з нами до якихось там псевдоавтокефалій. Ми кажемо, якщо ти лічно хочеш, та йди, но чому ти у блуд тягнеш других? Якщо ти п'яниця, чому ти тягнеш других у п'янство? Если ты блудник, почему ты тянешь нормальных мужей у блуд? Если ты сумасшедший, почему ты до сумасшествия кличеш других? Апостол Павел каже, що не вдивляйтеся, браття, цей світ дикий. Він, коли реагує на християн, та не контролює себе. Суди, переслідування християн не вкладаються ні в яке римське право. Коли апостола Павла били, а він сказав тому сотникові, слухай, ти що мене б'єш? Я римський гражданин. Без суда
мене не можеш бити. І перепудилися то ті, що його били, бистренько сообщили про консулови, і потім везли Павла до Рима на суд кесаря. Уважає, не трогає. Та римське право було, але воно не касалося християн. Уви, прийшло нині час, 21 вік. Права людини касаються всіх, крім православних. Що це стало? А ніч, тот сатана, котрий подвигав на гонення християн імператора Римського, подвигає на гонення і нині імператорів і царів. Вони не розуміють, що не собі гублять душі. Но нам це зрозуміло. А потому, як перві християни ніколи не сердилися на римського цесаря. Ну, заблудився, не видить, сліпий. Христос дарує нам зріння, і ми собі, обладає талантами і способностями, покликані в всьому світі обійти препятствия. Думайте, що Христос сказав: будьте такі мудрі, як змії. Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов.